Ісусу Христу, всечесні отці, пані Оксана, дорогі долиняни. 9 вересня 1944 року в Любліні тоталітарний режим радянський разом із своїми союзниками, які стали переможцями в Другій світовій війні, підписують договір про новий розподіл Європи і про нові кордони. І, на жаль, Україна також стала заручником цього договору або цих подій. Ніхто тоді не враховував, хто там живе, які люди, які в них традиції, яка національність. А можливо, і знали, яка національність. І, напевно, знали. І, напевно, спеціально щось було зроблено. І ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих людей із етнічних земель, з Лемківщини, з Західної Бойківщини, з південного Нацяння, з інших територій, яких примусово депортували на територію Радянської України і по всьому Радянському Союзі. Ми вшановуємо пам'ять також тих людей, яких примусово переселили не тільки в 44-му, 45-му році, в 46-му, а й в пізніших, і до 51-го. Тих, яких переселили і на територію Польщі, і на територію Казахстану, і за Урал. Також ми вшановуємо пам'ять тих депортованих українців, яких радянська тоталітарна влада виселила за те, що вони боролися за свою землю, допомагали українській повстанській армії. І пам'ять про них повинна жити в нас. Чому це важливо? Це важливо, щоб найперше така трагедія ніколи не повторилася. Трагедія сягає величезних масштабів, бо насправді більше мільйона українців постраждали тоді. Перше, щоб не повторилося. Друге, щоб в майбутньому, при будь-яких поділах чи змінах територіального устрою, були враховані і етнічні моменти, щоб були враховані культурні традиції, щоб було враховано, що там живі люди, які з покоління в покоління сіють хліб, вирощують, виховують дітей. Насправді, задаймо собі питання. При формуванні громад зараз в незалежній Україні, чи були завжди враховані ті особливості, які є в наших селах? Напевно, ні. Бо багато ми бачимо прикладів, де не враховані ні культурні, ні якісь інші особливості різних населених пунктів. А пам'ятаючи про ті трагічні події, напевно, би варто таке враховувати. Це завдання для нашої влади. Наступне, що важливо. Пам'ятаючи про ту трагедію, нам потрібно гуртуватись, допомагати один одному, об'єднуватись. Чомусь найбільше об'єднує нас це горе і це біда. Пам'ятаємо про ті події, допомагаємо зараз один одному. Бо і зараз не прості часи. Вони ніколи не були простими. І кожне покоління має якийсь свій хрест. Тому пам'ятаємо, допомагаємо і творімо історію разом. Дякую сьогодні всім, хто прийшов вшанувати пам'ять депортованих. Дякую отцям. Дякую дівчатам, які зберігають ці традиції, мову, культуру. Навчають своїх діточок і тим самим продовжують в них оцей живий дух лемків, живий дух інших етнічних народів. Слава Ісусу Христу!